Вода почала текти з технічного поверху, що під дахом будинку, у суботу, 5 листопада, кажуть мешканці гуртожитку. Я прийшла, а дівчатки сказали, що тече труба з горища. Так, вони почали стачувати воду, і була дірка там в трубі. Вони ото ж перекрили, поки вона не... Там же ж ясно, що натекло. У будинку 4 поверхи, 2 нижніх відведені під офісні приміщення. Люди проживають на 3-му і 4-му. Між поверхами труби замінили на пластикові, а на горищі залишаються металеві, розповідає місцева жителька Валентина Ковальова. Каже, у попередні роки також траплялися прориви, і мешканці гуртожитку звертались до керуючої компанії щодо стану труб на технічному поверсі. А там труби треба поміняти обов'язково. Тому що це водопровід прибігали з першого етажа, водоканал, і жалувалися, якоби ми їх топимо. А на четвертому етажі прям ручейками з потолка влилась вода. Аварія сталася, коли почали випускати повітря з магістрального трубопроводу, що на технічному поверсі, пояснили телефоном працівники керуючої компанії «Наше місто». Ми вже хотіли з теплоносителем запустити дім повністю, все. Пробросили воздух, а воно рвануло на тих етажі. Аварію на трубопроводі ліквідували у неділю 6 листопада. Зараз у будівлі є тепло, розповіли місцеві жителі. Так, заварили, бо вони вчора приїхали, вони час робили там і все, і подали, бо так же ж там воно біжало. Я вчора прийшла, спускали воду вже, і гарячі батареї пішли. Ну, вже проблема рішена, і дуже швидко. Благодаря тому, що у нас водоканал. Якщо воно до нього дійшло, то швидко все рішається. Вони дійсно займаються, тут розкапували, видно, у них була тут утечка, вони розкопали трубу, яка подає сюди. Труба на горищі не в аварійному стані. Подібні дрібні свищі можуть траплятися під час запуску подачі теплоносія. Складати акт щодо капітального ремонту магістралі немає необхідності, повідомили Суспільному у керуючій компанії «Наше місто». Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.